Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, 6 листопада. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Курси для медичних сестер підвищують кваліфікацію. Оновили педіатричне відділення, піклуються про найменших пацієнтів. Виготовляють окопні свічки, зігрівають захисників. Новим президентом США стає Дональд Трамп. Представник республіканської партії випередив кандидатку від демократів, віце-президентку Камалу Гарріс на 57 голосів виборників – 280 проти 224. Так, вранці 6 листопада республіканці здобули більшість місць у Сенаті та Палаті представників США. Новообраний президент вже звернувся до виборців та подякував їм за довіру. «Дякую, що обрали мене 47-м президентом США. Ми вилікуємо Америку. Моє президентство стане золотим віком для всієї Америки». Ця передвиборча кампанія стала найкращою в історії президентських виборів США. «Потрібно започатити кордони. Хочемо, щоб люди повернулися, але законно». Також новообраний президент висловився стосовно війни. «Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я зупиню війни. За 4 роки минулої моєї каденції не було війни. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Я буду боротися за вас». Офіційна інавгурація президента США відбудеться 20 січня 2025 року. До цього моменту у Білому домі буде проходити передача влади. Сьогодні, 6 листопада, президент підписав закони про чергове продовження воєнного стану та мобілізації на 90 діб. Нагадаємо, що Верховна Рада на засіданні 29 жовтня ухвалила закони про затвердження указів президента про продовження воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації. Законопроєкти номер 121-51 та 121-52. Ними передбачається строк дії воєнного стану в Україні продовжити з 5 години 30 хвилини 10 листопада поточного року на 90 діб. Строк проведення загальної мобілізації продовжити з 10 листопада поточного року на 90 діб. Відповідно, воєнний стан та мобілізацію продовжити до 7 лютого 2025 року. Це вже 13-те голосування парламенту за продовження дії воєнного стану та мобілізації. Громадяни тепер мають можливість звертатися для отримання консультацій щодо своїх прав та обов'язків під час мобілізації. В Україні почала працювати гаряча лінія. Про це повідомляють Сухопутні війська Збройних сил України. Стартувала робота гарячої лінії для консультування з питань мобілізації та обліку військовозобов'язаних, що надає інформацію щодо військової служби. За номером громадяни можуть отримати консультації щодо своїх прав і обов'язків під час мобілізації, а також повідомляти про проблеми чи подати скарги на роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За перший тиждень роботи обидві служби опрацювали 258 звернень громадян. Більшість запитів вирішили в телефонному форматі, а 130 з них не стосувалися роботи ТЦК та СП. Деякі звернення перенаправили до Національної поліції – 2 випадки, а 7 потребували додаткового опрацювання. Сервіс «Резерв Плюс» розпочав бета-тестування нової функції онлайн-відстрочки від мобілізації. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Першими випробувати функцію зможуть студенти та аспіранти, які зареєструвалися через онлайн-форму. Наступними до тестування долучаться особи з інвалідністю та багатодітні батьки. Слід зауважити, що громадяни, які вже мають активну відстрочку, не зможуть оформити її повторно в цифровому форматі до завершення строку дії наявної відстрочки, оскільки система не дозволяє мати 2 активні відстрочки одночасно. За словами Чорногоренко, до повного запуску функції залишаються лічені дні. У Мукачеві у Центрі громадськості та національних культур проводять курси підвищення кваліфікації медичних сестер. Допомагають опанувати необхідну навичку роботу з комп'ютерними системами. Подробиці за мить.
Допомагають навчитися вправно та грамотно працювати з електронними документами та системами. У Мукачеві в Центрі громадськості та національних культур проводять курси для покращення сучасних навичок медичних сестер. Тут, на базі Центру громадськості, ми проводимо навчання для медсестер і лікарів з військового госпіталя. Це навчання комп'ютерної грамотності. Це перший крок. Наступний крок – ми будемо вчити їх працювати з специфічною програмою медичною, яку вони використовують у своїй професійній діяльності. А зараз ми вчимося налаштовувати комп'ютер. А наступні кроки – це будемо створювати документи Word, Excel. Ідея щодо опанування цифрових навичок у медичних працівників виникла у отця Павла Сусницького. До нас звернувся отець Павло Сусницький, капелан. Ми його знаємо дуже давно по тим заходам, котрі він проводив у нас тут в Центрі громадськості з проханням надати допомогу у навчанні і підвищенні комп'ютерної грамотності для медичних працівників Мукачівського військового госпіталю. Оскільки у нас був досвід роботи з людьми старшого покоління, які мали бажання підвищити рівень своєї комп'ютерної грамотності, ми пішли на зустріч, організували. Наша матеріальна база дозволяє це зробити, і ці заняття відбуваються регулярно і користуються великою популярністю. Перехід на електронний документообіг у медицині – одна з причин, чому комп'ютерна грамотність стала вкрай необхідною навичкою для медпрацівників. Звичайно, що необхідність є і, напевно, гостра, бо як і наша держава прийняла курс на таку цифровізацію цих особливо документообігу і різних процесів, пов'язаних із будуванням цієї держави. Це стосується також і медичних установ, бо для того, щоб зменшити кількість черг чи якоїсь паперової роботи, то більшість медичних закладів тепер переходять на цю систему цифрову чи електронну. Починають з найпростішого – користування комп'ютером. Далі навчатимуть, як працювати з таблицями та документами, та, власне, спеціальною медичною системою. Все це для покращення роботи медпрацівників. Багато роботи зараз – це багато звітів, багато документів, які вони мають заповнити. Це саме от робота з цією комп'ютерною програмою, тому що вони ведуть електронні, наприклад, щоденники, електронні виписки. Багато хто не може, просто не вміє користуватися комп'ютером. Є люди там відповідно старшого віку, і навіть молоді теж не завжди вони навчені це робити. Тому наша задача дати їм цей необхідний мінімум інформації. Після закінчення курсу працювати в автоматизованій медичній системі з електронною медичною карткою та документацією стане набагато простіше. Надалі такі курси з комп'ютерної грамотності планують проводити і для ветеранів. Ще 5 громад Закарпаття підтримали план перемоги України, який представив президент Володимир Зеленський. Відповідні рішення прийняли під час сесій Солотвинська, Чинодіївська, Зарічанська, Дубринсько-Малоберезнянська громади та місто Ужгород. Це важливий документ, над кожним пунктом якого працювала команда глави держави. Наші міжнародні партнери, дипломати, військові. Його мета – посилити українські позиції на шляху до справедливого миру для нашої країни. З ініціативи підтримати план перемоги закарпатські громади звернулися до своїх регіонів-партнерів та міст-побратимів із Угорщини, Румунії, Словаччини, Польщі, Чехії, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Данії, Фінляндії, Хорватії, Китаю та Туреччини. Президент України Володимир Зеленський не підпише законопроєкт номер 9665, що передбачає штрафи і позбавлення волі за зберігання дров без дозвільних документів. Про це повідомив радник президента України з комунікації Дмитро Литвин.
Він пояснив, що з технічних причин час на вето минув. Нагадаємо, 10 жовтня Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 9665 про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за порушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини. Наразі стаття 246 Кримінального кодексу України передбачає покарання за вирубку дерев чи чагарників у лісах у вигляді від 17 до 25,5 тисяч гривень штрафу. Натомість, згідно з новою редакцією закону, покарання не залежатиме від місця вирубки. Також новий законопроєкт мав підвищувати штрафи до рівня від 34 до 85 тисяч гривень або позбавлення волі строком до 3 років. Стала і відома позиція закарпатських народних депутатів щодо штрафування людей за зберігання дров. Більшість із них проігнорували голосування, не визначившись ні за, ні проти, окрім одного нардепа з партії «Слуга народу». Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 110-43 щодо удосконалення функцій НБУ з державного регулювання ринків фінансових послуг. Про це йдеться у карті законопроєкта. У законі містяться такі основні положення щодо зобов'язання банків та інших фінансових установ надавати інформацію за запитом Нацполіції, зокрема дані фінансових операцій та напрямки, куди кошти перераховувалися. Об'єднані кредитні спілки зможуть залучати кредити від іноземних донорів у валюті. Відтепер для запобігання або припинення помилкових неналежних платіжних операцій, що мають ознаки вчинення кримінального правопорушення, надавачі платіжних послуг зобов'язані на електронні запити Національної поліції негайно надавати інформацію про таку платіжну операцію, зокрема ім'я, прізвище та по батькові за наявності, повне найменування отримувача та повне найменування надавача платіжних послуг отримувача. Унікальний ідентифікатор отримувача, ідентифікатор платіжного пристрою, код, що ідентифікує операцію в платіжній системі, емісійного платіжного інструмента, номер рахунку отримувача. Серед головних нововведень цього закону є дозвіл фінансовим компаніям, ломбардам та кредитним спілкам надавати платіжні послуги на підставі наявних ліцензій, без отримування окремої ліцензії на надання фінансових платіжних послуг. Водночас НБУ отримав право встановлювати вимоги до достатності, складових та розрахунку регуляторного капіталу небанківських надавачів платіжних послуг. У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершили ремонтні роботи. Відтепер маленькі пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні в комфортних і затишних умовах. Більше про хід реконструкції та її результати дивіться у сюжеті наших журналістів. Капітальний ремонт приміщень. У кожній палаті поставили нові меблі, облаштували ординаторську. У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершили ремонтні роботи. Тож тепер маленькі пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні в комфортних і затишних умовах. У нас у лікарні відбулася реконструкція педіатричного відділення. Педіатричне відділення було перенесено із одного корпусу в лікарні інше у зв'язку з тим, що на місці старого педіатричного було обладнано відділення реабілітації. Відділення повністю відремонтоване. На даний час воно обслуговує діток у повному обсязі. Відділення розраховане на 25 ліжок. В відділенні працює 5 лікарів, забезпечено цілодобовий лікарський пост. Ремонт тут розпочали ще на початку року, а вже сьогодні пацієнти відновлюють своє здоров'я у закладі європейського рівня. Минулого року це відділення надало послугу 1775 діткам, а за цей період, за 10 місяців поточного року, 1631. Відділення забезпечені всі умови для комфортного перебування маленьких пацієнтів. Забезпечено харчування, забезпечено медикаментами в межах національного переліку, що дасть змогу комфортно, якісніше лікуватися нашим малим пацієнтам. Лікарі кажуть, для найменших пацієнтів перебування у лікарні вже стрес, тож роблять все можливе, аби покращити умови для відвідувачів.
До обіда практично ми приймаємо робочий час по направленню або якщо є ургенції. Після робочого часу іде ургентна допомога, практично надаються всім із району або з других районів також. Дуже багато є зараз пацієнтів, які знаходяться на санаторних там відпочинках і переселенці, які тут практично проживають. Тут обладнали також кухню та санвузле для зручного довготривалого перебування діток з батьками. Практично всі захворювання ми беремо пацієнтів практично від 0 і до 18 років. Якщо є якісь потреби, ми направляємо вищестоящу нам лікарню, обласну дитячу лікарню, до вузьких спеціалістів, якщо є потреба. Ми маємо зв'язок із ними, так що вони нам ніколи не відмовляють. І нозологічні форми практично всі до вияснення обставин, якщо діагнозів, якщо попередніх, щоб ми могли надати далі допомогу. Керівництво лікарні наголошує, що всі процедури та препарати, яких потребують маленькі пацієнти і які забезпечуються програмою медичних гарантій, є безкоштовними. Тому, коли дітлахи потрапляють у відділення, все, що від них потрібно, дотримуватися вказівок лікаря. Уряд під час засідання 5 листопада схвалив нову програму пільгового кредитування оборонно-промислового комплексу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Підприємства, які Мінстратегпром визначає критично важливими, зможуть отримати кредит від 500 мільйонів гривень до 5 років під 5% річних. Кошти можна буде витратити або на поповнення оборотного капіталу, або на реалізацію інвестиційних проєктів, зазначив очільник уряду. Як зауважив прем'єр-міністр, держава очікує, що вже в наступного року обсяги виробництва зброї суттєво перевищать цьогорічні показники. За словами Дениса Шмигаля, наразі понад 500 оборонних підприємств працюють та виробляють різноманітну зброю. Боєприпаси, дрони, гармати, бронемашини. Ми зацікавлені в тому, щоб таких виробників ставало все більше. Наша стійкість, успішна оборона та перемога напряму залежить від зростання українського ОПК. 175 пільгових кредитів за програмою «Власний дім» погодили закарпатцям від початку року. Серед цих заявок – 32 від військовослужбовців та УБД. Загальна сума схваленої підтримки становить 41,4 мільйона гривень. Ці кошти краяни зможуть використати на покращення житлових умов. Пільгові кредити можна отримати на термін до 20 років з мінімальною відсотковою ставкою – 3%. Для сімей військових та багатодітних родин вони безвідсоткові. Влітку поточного року стало відомо про план будівництва міжнародної автостанції на околицях Мукачева. Наразі проєкт проходить процедуру устаткування документів. На якому етапі завершення цінних паперів та коли збудують автовокзал, дізнавалася наша знімальна група. Ось так має виглядати новозбудований автовокзал міжнародного прямування в Мукачеві. Його розбудова закладена з терміном реалізації до 5 років. Саме на цій ділянці за 5 років планують збудувати сучасну міжнародну автостанцію. Також тут розмістять об'єкти дорожнього сервісу. Вперше про план будівництва автовокзалу стало відомо ще влітку на сесії Мукачевської міської ради. Наразі завершилися громадські обговорення щодо реалізації цього проєкту. Станція розрахована на міжнародні сполучення. Тобто всі рейсові міжнародні автобуси, які зараз зупиняються на заправках, будуть зупинятися на автостанції, якщо оператори захочуть приєднатися до цієї автостанції. Тобто це тільки додатковий комфорт для людей без включення там існуючу автостанцію. Це суто міжнародний напрямок. На території понад 7 гектарів планують звести автостанцію, перони для автобусів, а також облаштувати автостоянку, СТО та зону відпочинку. Також в проєкт включена свердловина для питної води та локальна очисна споруда. Остання на громадських обговореннях викликала питання, адже поки що подальша утилізація стоків не визначена. Ви сказали, що там локальне очисне сооруження після відходу. Куди далі збрасуються стоки? Такі рішення приймаються на стадії робочого проєкту. В межах строку громадського обговорення з 4 жовтня по 4 листопада 2024 року пропозиції зауважень від громадськості
до звіту із стратегічної екологічної оцінки та проєкту детального плану до управління архітектури та містобудування Мукачівської міської ради не надходили. У висновку в межах громадського обговорення щодо детального плану території для будівництва автостанції питання були вичерпані. Тож цей етап пройшов успішно. Як надалі буде реалізовуватись даний проєкт, дізнаємось згодом. До Ужгородського міськрайонного суду скеровано матеріали справи 23-річного та 21-річного жителів Закарпаття, яких у серпні цього року було затримано за незаконне переправлення громадян України призовного віку через державний кордон. Заходи з документування правопорушення та затримання фігурантів справи проводилися оперативниками Чопського прикордонного загону спільно зі співробітниками міграційної поліції за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що організація Автор схеми сконтактувався з жителем Донеччини у місті Ужгород. У ході розмови переконав майбутнього клієнта в тому, що йому краще виїхати за кордон, і запропонував свої послуги. Перетин планували у темний час доби на українсько-словацькій ділянці кордону. Інший з переправників забезпечував доставку донеччанина безпосередньо до держрубежу. Чоловіків затримали за 150 метрів від кордону. На момент затримання клієнт вже передав переправникові грошову винагороду у розмірі 6 тисяч доларів США. Слідство у справі за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб України через державний кордон» наразі завершено. Обвинувальні акти передано до суду. За вчинене закарпатцям загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Холодильні машини вартістю 4,4 мільйони гривень, наповнені небезпечним газом, вилучили співробітники митниці під час їх ввезення в Україну. Як ідеться на сторінці Закарпатської митниці, під час митних формальностей інспектори звернули увагу, що в документах зазначено – холодильні машини не заправлені холоагентом. Довелося застосовувати газоаналізатор, який підтвердив сумніви митників. У системі таки наявний хологен, який присутній і на маркуванні товару. Відповідно до чинного законодавства, холодоагент включений до переліку контрольованих речовин, експорт та імпорт, яких підлягає ліцензуванню. На момент розмитнення товару були відсутні ці відомості та ліцензія. За публічного обвинувачення Хуської окружної прокуратури 27-річну місцеву жительку засуджено до 8 років ув'язнення за незаконне придбання, зберігання та збут психотропних речовин. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура. У судовому засіданні прокурор довів, що обвинувачена займалася розповсюдженням метамфетаміну серед жителів Хуста. Вона збувала психотроп наркозалежним особам за грошову винагороду. Так, протягом січня 2022 року правоохоронці задокументували кілька таких фактів. Сама жінка вину в інкримінованому їй злочині в повному обсязі не визнала. Попри це, зібрані докази і покази свідків вказували на її причетність до систематичної торгівлі метамфетаміном. Окрім покарання у вигляді 8 років позбавлення волі, суд також прийняв рішення конфіскувати у жінки все належне їй майно. На Закарпатті вже зафіксовано випадок отруєння чадним газом. Найчастіше загроза отруєння окисом вуглецю виникає при неправильному користуванні та використанні несправних газових чи пічних приладів та порушеній роботі димоходів чи вентиляційних систем. Тож як діяти, аби уникнути небезпечних ситуацій, та як уберегтися від наслідків, розкажуть мої колеги. Днями у селі Кольчино на Мукачівщині зафіксовано випадок отруєння чадним газом. Як з'ясувалося, це була мати та її двоє дітей 2010 та 2018 років народження. За висновком газовиків, до отруєння міг призвести забитий вентиляційний канал, через який чадний газ не виходив назовні належним чином. Найчастіше загроза отруєння окисом вуглецю виникає при неправильному користуванні та використанні несправних газових чи пічних приладів та порушенні роботі димоходів чи вентиляційних систем, кажуть представники ДСНС. Чадний газ, взагалі, він вже ж без кольору, без запаху, тому люди не можуть не відчувати його, коли він виходить, і може статися отруєння чадним газом. Тому рекомендується для людей, які користуються пічним опаленням, придбати собі газоаналізатор. Це такий прилад, який буде сигналізувати про перевищення
перевищення чадного газу. При використанні газу в побуті необхідно бути особливо обережними і пам'ятати, що тільки за умов дотримання правил безпечного користування газовими приладами, утриманням їх у справному технічному стані та проведення прочищення димових та вентиляційних каналів можна гарантувати безпеку, наголошують надзвичайники. Найбезпечніший вид опалення – це обігрівачі є, особливо масляні. Пічне опалення передбачає використання відкритого вогню. Чадний газ може виходити через тріщини в печі, щоб не виникло такої біди. Щоб людина не отруїлася чадним газом, треба запросити для встановлення пічного опалення, для встановлення печі ліцензованого фахівця потрібно запросити, який знає, як це влаштовувати. Оскільки окис вуглецю не має запаху і не подразнює верхні дихальні шляхи, людина не відчуває його при диханні, і тому отруєння відбувається непомітно. Тож для збереження вашого здоров'я потрібно вміти бачити ознаки інтоксикації організму на перших стадіях. Людина вдихає його, він перетворює гемоглобін в карбоксигемоглобін, який не переносить кисень, а переносить СО, чадний газ фактично, і тканини не оксигенуються. І людина повільно втрачає свідомість, засинає і не відчуває. Якщо досить тривала дія чадного газу, то людина може померти, навіть не відчувши цього. Оце є основна небезпека, що він невідчутний для людини. Тому, щоб уникнути небезпеки, потрібно бути обачними та слідкувати за справністю всіх вище перерахованих пристроїв. Але у випадку, якщо інтоксикація все-таки трапилася, потрібно дотримуватися рекомендацій лікаря. Небезпеку цю не відчуєш. Якщо хтось помічає, чи людина встигає, наприклад, тому що спочатку йде запаморочення, потім може бути там якась нудота, трохи головний біль, і людина розуміє, що щось не так, вона встигає звернутися, або хтось збоку бачить і звертається по допомогу до швидкої, там, наприклад, допомоги, потім в лікарню, то тоді інгаляція киснем, такі загальні процедури, вони дозволяють вийти на норму з часом. На Закарпатті з початку року через отруєння чадним газом вже постраждали 35 осіб, 18 з яких загинули. Тож рятувальники закликають усіх краян відповідальніше ставитися до цього питання, особливо з настанням опалювального сезону. Не забувайте перевіряти витяжку, регулярно прочищайте димарі і не закривайте заслінку печі до завершення процесу горіння. У цей нелегкий для всіх час бережіть себе та своїх рідних і дотримуйтеся рекомендацій рятувальників та лікарів, аби уникнути надзвичайних ситуацій. У селі Жуково на Мукачівщині пожежа знищила тонну кукурудзи на підприємстві з виробництва олії. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на підприємстві з виготовлення олії. Працівники заводу помітили, що з однієї секції зерносушарки виходить дим. О 17-й годині рятувальники остаточно загасили пожежу. Вогонь встиг знищити одну тонну кукурудзи. У Рахові в Потічку виявили тіло потопельника. Про надзвичайну подію інформує Головне управління ДСНС України в Закарпатській області. Як ідеться в інформаційному зведенні рятувальників, вчора, 5 листопада, о 20 годині 47 хвилині, до служби порятунку повідомили з поліції про те, що виявили тіло імовірного потопельника 1970 року народження в місцевому Потічку за адресою місто Рахів, вулиця Довженка. О 21.14 тіло людини вилучено та передано працівникам поліції. На місці події працювало чергове відділення 2-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Рахів. Аби зігріти захисників, на Мукачівщині волонтери виготовляють окопні свічки. Усе, щоб допомогти військовослужбовцям у холодну пору року. Волонтери та ветеран війни варять парафін, нарізають картон та в результаті виготовляють свічки. Більше у сюжеті. Пан Олександр – колишній військовослужбовець. Наразі чоловік волонтерить, допомагає виготовляти окопні свічки, адже на власному прикладі знає про їхню необхідність на передовій. Свічки роблю, допомагаю робити. Спочатку нарізати картон, той, що ви бачили, бухту з тими полосками, потім таких фітілів, потім накручувати.
і вже безпосередньо заливати, ну, коли парафін розтопиться. Для виготовлення окопних свічок використовують картон, бляшанки, віск і парафін. Одна така свічка в бляшанці може горіти від 2 до 5 годин. Отож, це незамінна річ на фронті. Ми вже місяць інтенсивно виробляємо окопні свічки, тому що це якби приходять холода і їм необхідно як від того, як грітись, висушувати одяг, так і готувати там чай, каву, їжу або розігрівати вже те, що є готове. Це нагальна така потреба і необхідність, і майже без вихідних ми мусимо працювати, але в залежності від того, як є сировина, тому що вона ще подорожчала від минулого року. І трохи з цим складності. З цілої України нам присилають недопалки свічок або скидають кошти, якщо треба закуповувати. Недопалки свічок приїздять навіть із-за кордону. За допомогою таких свічок можна освітити бліндаж, зігрітись чи підсушити одяг. А ще вони не бояться дощу і вологи. Гріють навіть у вітряну погоду, каже пан Олександр. Надо, щоб не вихше було картон. Бо якщо щоб догорала свічка, і невисока сильно банка, бо воно остається, потім тільки коптить, ну, чорний дим, а не горить. Особисто я сушив одежу їми. Дві свічки ставив, натягував шнурочка і сушив одяг, бо іншої можливості не було. Віолетта Обривко каже, вона з колегами має свій стандарт виготовлення свічок. Цією справою займається вже декілька років, тож знає всі тонкощі їх оформлення. До виготовлення долучаються і місцеві жителі. Ми дуже вдячні всім жителям міста, жителям територіальної громади і, в принципі, всім, хто бачить по фейсбучним нашим дописам, в чому є наразі потреба, і допомагають нам, так як зі збором банок для виготовлення окопних свічок, так і зі збором оцих недопалків чи парафіну або грошей. Із настанням холодів потреба в окопних свічках для наших захисників різко зросла. Волонтери роблять все можливе та закликають небайдужих долучатися до ініціатив на підтримку Збройних сил України і докладати максимум зусиль, аби пришвидшити перемогу України. Відомий у всьому світі пластичний хірург із Туреччини Хакан Агір відвідає Закарпатську обласну дитячу лікарню. Візит видатного хірурга з Туреччини анонсували на сторінці медзакладу у Фейсбуці. Керівництво та команда хірургів Закарпатської обласної дитячої лікарні запросили професора пластичної реконструктивної та естетичної хірургії доктора медичних наук Хакана Агіра, щоб допомогти маленьким пацієнтам із серйозними вадами обличчя та тіла. Провідний світовий фахівець спільно з лікарями Закарпатської ЕДЛ безкоштовно оглядатиме та оперуватиме дітей на базі хірургічного відділення. Візит заплановано на 11-12 листопада. Таким повідомленням завершую випуск новин середи. Дякую за увагу. У студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому телеканалі вже завтра. Бувайте!